Доброго всім дня! Швидесенько зніму відео, як поміняти повітряний фільтр. Kia Carens 3, 2-літровий бензин. Так, відкриваємо. Відкриваємо бардачок, викручуємо цю кліпсу, дістаємо. І тут така сама є. Оп, все, в нас отримали доступ до шухляди, в якій знаходиться фільтр. Ось і він. Не дуже чистий, але і не дуже грязний, брудний. Тут є стрілочка, бачите, повітря всмоктується згори вниз. Треба бути уважними. На всіх фільтрах, майже на всіх, до речі, не на всіх. Ця фішка має бути вказана. Ось, бачите стрілочки? Значить, нам треба цей фільтр поставити так само. Ось, він легко входить. Тим паче, якщо він оригінальний, у мене, я не пам'ятаю, наче не оригінальний. Так, стрілочка вниз. Ось так. Вставляємо назад обережненько в отвір. В зворотньому порядку ставимо кліпси. Отак. Раз. І два. Все, готово.